Про ситуацію в столиці будемо зараз з'ясовувати в Олександра Моторну, журналіста 1+1. Наші колеги в столиці також ведуть цілодобове мовлення. Часто це доводиться робити з укриттів, але вимушені дії, бо інформація нині теж важлива. Пане Олександре, слава Україні! Героям слава, колеги! Раді вітати вас в нашому вімкненні. Дякуємо, що знайшли час, бо розуміємо, що у вас теж багато інформації і, власне, над головою літає ворог. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація стане на тепер, бо та картинка, яку отримуємо там з метро, яку отримуємо з укриттів, насправді жахає, особливо нам боляче від того, що українські жінки змушені народжувати майбутнє покоління українців в укриттях. Ну, знаєте, насамперед, я все-таки дозволю собі сказати, картинка дійсно страшна, але я дуже сподіваюся, що вона не скільки нас жахатиме, скільки гуртуватиме. І ви самі бачили по всій країні чоловіки, навіть не тільки чоловіки, юнаки, дівчата, вони йдуть до пунктів комплектування, вони отримують зброю, навіть де-інде тої зброї не вистачає, але її швидко підвозять, повірте мені, бачив на власні очі. Тому ми гуртуємось насамперед. Що стосується безпосередньо столиці? Мабуть, найоперативніша і найважливіша інформація – це те, що російські окупанти почали цілеспрямовано вбивати цивільних українців. Приблизно годину тому на столичну Солом'янку прилетіло дві крилаті ракети. Вони влучили у багатоповерхівку на проспекті Лобановського, приблизно на рівні 18-19 поверхів. Друга ракета вдарила трохи нижче. От достоменної 100% інформації, що то були крилаті ракети, немає, але мої колеги говорили про те, що бачили прохід ракети на відстані приблизно 300 метрів над землею по рівній такій пологій траєкторії. Це все говорить про те, що це була крилата ракета. І будинок 18-19 поверхи, розумієте, це приблизно півсотні метрів. Вочевидь, ракета вже заходила на ціль. Да? Є інформація, що ці будинки розташовані нібито на місці колишньої військової частини. Я не можу з впевненістю це казати. Я в Києві мешкаю не так давно, років з 15. Військової частини там не пам'ятаю. Можливо, це було дійсно так. І це говорить тоді тільки про те, що працюють московити по старим картам, і слава Богу, що так, але з іншої сторони влучають у житлові будинки. Те, що це було цілеспрямовано, опять же, говорить про те, що влучили одна за одною дві ракети. Тобто це не випадковість. З іншої сторони, до цих двох ракет були ще принаймні три, які пішли у напрямку Василькова. Це місто під Києвом, там знаходиться великий наш гарнізон. Там був вночі запеклий бій, спочатку ракетний обстріл тривав, потім була ще й висадка десанта, повноцінна висадка повітряного десанту. На щастя, насамперед, бійці місцевого гарнізону, бійці територіальної оборони змогли дати гідну відсіч не без втрат, але Васильків вдалося втримати. І от зранку туди прилетіли ще три крилаті ракети, потім були оці вистріли, точніше оці влучання на проспекті Лобановського у столиці на Солом'янці. Вся ніч, вчорашній вечір не були також спокійними на вулицях Києва. Ми між собою вже, ну і це власне так і є, почали вживати слово сполучення «вуличні бої», якби це страшно не звучало, до цього треба теж морально бути готовими. Хлопці наші, тероборонці, військові, так само поки що їм вдається цілком справлятися з цією ситуацією. Диверсантів їх також багато, їх ловлять, їх деінде знищують. Вчора у Києві дві групи такі були знищені, деінде нам вдається їх брати у полон. Але скажу, що от стрілецькі бої, вуличні саме, вони тривали майже всю ніч, зокрема, на Оболоні, це сторона Вишгорода, один із потенційно небезпечних, танконебезпечних напрямків. Так само сторона Гостомель, Буча, Ворзель. Це от весь вчорашній день, це буквально там лічені кілометри від околиць столиці, якщо хто там не дуже знає географію. Це все північний напрямок, тобто це все те, що йде до нас із, здавалося б, ще до останнього, ну якщо там не братньої, да, то сусідньої, цілком там нормально стосункової Білорусі. Да? Це все йде звідти. Там тривають запеклі бої на цьому напрямку. Навіть нині вранці говорили про те, що там знову, зокрема в районі Гостомеля, відбулася висадка десанту. Бійці двох одразу славетних українських бригад, не буду називати їх номери, але повірте мені, бригади досвідчені, бригади обстріляні, і вони дають гідну відсіч. Не треба, знаєте, такого шапкозакидального настрою, ми теж несемо втрати, і ми
військові відверто про це говорять. Можливо, не настала пора їх оприлюднювати. Але повірте, у порівнянні з втратами московитів, це незрівняно просто. І я дуже сподіваюся, що у нас, ми говорили про це в своєму ефірі сьогодні під час марафону. В Росії жорстка цензура. Я чув їхнього начальника Генерального штабу Росії. Він сказав дослівну цитату: «Росіян без втрат». Ви от уявіть собі, я думаю, всі бачили ці світлини, да? Там, як вже не хочу там погано жартувати по-чорному, але кажуть, там розірвало від сміху, і там трупи 200 російські з документами, з там шевронами і так далі. І ці всі речі, це вже речові докази. Вони невдовзі з'являться на теренах Росії. Ми сподіваємось, їх отримують російські матері. І вони побачать, ми сподіваємось, що Росія тут є, Росія сюди наступає. Тому що вони кажуть, вони не обстрілюють ні житлових будинків, не ведуть війни, вони, мовляв, проводять військову операцію. Це їхньої речниці МЗС Захарової слова дослівні. Влучання у будинки на столичному проспекті Лобановського, красномовне помісвідчення. Головне, що хочу сказати. За інформацією наших військових, за інформацією наших силовиків, ситуація у столиці складна, проте цілком контрольована. Навіть, ну, скажімо так, є обмеження на певне пересування, це переважно околиці, північ, трошечки північний схід, північний захід, але, ну, люди не виходять без зайвої потреби на вулицю, звісно, бо повітряні тривоги лунають по багато разів на день, але, в принципі, ситуація в столиці контрольована. Звісно, не працюють АЗС, там просто немає можливості підвозити запаси. Магазини де-інде працюють, в районах, де тривають стрілецькі перестрілки, звісно, з цим всім складніше, але в цілому столиця стоїть, Україна стоїть і без жодної провади. Я впевнений, ми переможемо і цю погань викинемо з української землі. Колеги. Пане Олександре, дійсно, ми раді чути такі слова, та для нас це дуже важливо, але маю ще одне запитання, бо ви сказали про єдність, і дійсно в тероборону настільки йде багато людей, що, як там повідомляють в телеграм-каналах, просто не вистачає зброї для них, настільки люди масово хочуть записатись в тероборону. Яка ситуація зараз з цим? В чому є потреба для столиці нині, так? І ще одне запитання, наскільки багато людей звідти виїжджають, можливо, є інформація, бо, наприклад, Львів приймає зараз, готовий приймати тих, хто покидає домівки, куди там влетіли снаряди і так далі. Ну, ви знаєте, я вам скажу так, люди ж різні ми всі. Ми 8 років живемо в стані війни, дехто переселенці зі Сходу, я кажу зараз про абсолютно нормальних, адекватних українців, які виїхали з окупованих територій, бо не хотіли жити під московицьким ігом. Вони також тут, вони знають на собі, що це таке. Мешканці столиці, які там не торкалися цього, вони вперше от так от прямо з цим стикнулися. Ясна річ, що декого з людей це дуже сильно страшить. Повірте, страшить це і мене, я вам відверто зізнаюсь. Але люди, дехто знаходить собі сили тримати стрій. Дехто той, хто вивозить своїх дітей, ви знаєте, вони теж роблять добру справу. Тому що коли чоловік відправив свою дружину і своїх дітей у безпечне місце, а сам залишився тримати зброю у руках і захищати і своє місто, і свою вулицю, і свій будинок, і свою батьківщину, я думаю, в нього будуть більш розв'язані руки. Це те саме, до речі, стосується і заклику людей ховатися все ж таки у бомбосховище, тому що коли мало цивільних на вулицях, то у наших військових, у наших бійців територіальної оборони, ну, так би мовити, розв'язані руки. Вони можуть, знаєте, чіткіше, якісніше, злагодніше виконувати свої завдання. Тож люди, звісно, із Києва їдуть. Особливо це було багато в перший день. Я сам, скажу вам відверто, свою родину, доньку, зокрема, там вивіз там до околиць міста. Вони далі поїхали вже там у напрямку заходу. Да? Але, ну, і мені зараз тут трохи легше із цим. Багато хто так робить. Я не знаю, всі у кожного, мабуть, різні варіанти. Хтось їде до родичів, хтось їде до знайомих, хтось їде у готелі, повірте мені теж. І дуже важливо, от ви сказали, що Львів готовий приймати. Да? Було би дуже добре, якби лунала якась конкретна інформація щодо того, куди люди можуть звертатися. Тому що я певен, що українці дуже гостинні, а надто у лихі години ми вже не раз доводили, що вміємо єднатися, ділитися там останнім, навіть віддавати останнє, аби допомогти навіть незнайомим людям. Але багато хто просто не знає, до кого звернутися. Да? І якби така інформація, яка зібрана, вона більше лунала, було б дуже добре. Я
від себе хочу подякувати Львову гостинному завжди за те, що в таку скрутну годину от львів'яни готові приймати людей. Тобто люди їдуть, вулиці спорожніли, але це не масова втеча. Знаєте, це не масова втеча. Тут немає погано це чи добре, але от ситуація вона станом на цьому і така. Щодо зброї, я вчора на власні очі бачив, як в одному із центрів комплектування люди розбирали зброю дуже активно. Зброя була різна, і в тому числі із тої допомоги, яку останнім часом надають нам партнери, її вистачає. Але от в деяких пунктах просто казали, що великі черги, просили бійців трошки пізніше приходити, тому що є люди, але буде потреба і в резерві, і буде нова зброя. А ще бачив, не можу вам точно сказати, де це така, знаєте, оптимістична штука. Стояли бійці тероборони, їх було чоловік 10, і у кожного на плечі був НЛОВ. Це протитанкова керована ракета, завдяки якій наші хлопці вже знищили, спалили чимало московицької техніки. От і там був такий підпис: кожен боєць тероборони має НЛОВ. Це, звісно, трошки перебільшення, але повірте, у кожному підрозділі протитанкові керовані ракети, сучасні М-141, ті такі джавеліни, ті такі НЛОВ, вони існують. А ще є українські непогані стугни і корсари, які теж добре роблять свою справу. От сьогодні, мабуть, ви про це вже говорили, да? Понад пів тисяч, там 560 з чимось одиниць бойових броньованих машин українці вже знищили московицьких за 2 доби. Уявіть собі, таких втрат Росія ще не знала ніколи за свою історію. І сьогодні радник голови Офісу Президента називав цифру близько 3,5 тисяч. Росія вже зазнала ці м'ясорубці у цьому своєму безглуздому прагненні до панування у Європі. Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам. Я от тільки хочу відреагувати на те, що ви сказали, що мало можливої інформації. На Львівщині працює чат-бот «Гаряча лінія Львівської області». В нього от насправді функція якраз для того, про що ми говоримо. Тут і про вступ до війська, і про евакуацію людей, і про транспорт, електропостачання і так далі. Тому, якщо є можливість, також поширюйте інформацію серед колег і серед містян про те, що Львівщина готова, сайти обласної адміністрації, чат-боти, телеграм-канали і вся інша там медіа-спільнота нині націлена на те, аби всіляко допомагати інформувати. Тримайтеся, там Львів завжди готовий підставляти плече, і ми з вами, і просто віримо, що українська столиця, яка вистояла цієї ночі, вистоїть і вдень, і вистоїть і далі, бо це дійсно місто-герой, а всі ми українці, які на своїй землі.